где мы записывали. Видишь, тут стоит. Смотри, там Женя, у него ничего не будет. Дякую ему. В 5.20 утра приехал, записался в список 193-м попал в 5.20 утра. Продажа началась в 14.00, половину 10 утра всех отпустили. Приехали к 12-13 часам и где-то после 2 часов начали запускать уже. Вот где-то минут 30 назад получил конверты, марочки и открытки. Уже знаете, кому будете відправляти конверти з марками? Ні, не знаю, наверное, розділю між всіми. Друзі, товариші, знайомі, да. Как би собі, звісно, оставлю обов'язково, так як цілий день потрачу. Скажіть, будь ласка, чому для вас от, зараз важливо було купити ці марки? Чому стільки сили, часу потратили на це? Війна, російський корабль пішов в звісному напрямку, і тепер він вже все, тому просто обов'язан був її отримати, купити, щоб вона у мене була вдома в рамочці. Тоже символично, думаю, для каждого украинца, для каждого нормально здравомыслящего человека. Поэтому достоялся, получил, счастлив. Победа будет за нами, все будет Украина. Только так. Это конверт, русский корабль, все. А вот я просто марки убрал. Покажешь? Это украинская. А это международная. Я прийшла близько 12 години дня, зараз за 4 години вечора. Не зрозуміла ще скільки буде, але я буду стояти скільки треба, бо це важливо для мене. Мене попросила внучка, щоб цю марку, вона побачила в інтернеті її ще тоді зараніш. Я приходила 10 днів, сказали, що сьогодні буде ця марка, тому я прийшла. І це непримінно бути отака. Такий подарунок буде для моєї онуки. Півно, бо я хочу, щоб ця марка передавалась по роду, щоб ця історія, яка зараз відбувається, щоб вона ніколи не забувалася. Тому це повинно бути в сім'ї, і не тільки в сім'ї. Я хочу, щоб діти, онуки, племінники, щоб всі це передавали, то, що зараз в нас в Україні. Щоб це ніколи не забувалося, ніколи не повторювалося. Все дуже цінно, і, по-моєму, ж гроші йдуть на підтримку армії ЗСУ. Підтримати армію, отримати приємні бонуси і допомогти в перемозі України.